це ти? Не я. То хто ж це там? Хто у двері стукотить? Чуєш знов цей звук? За дверима хтось. Тук-тук, скажи мерщій, чи там наш друг, чи хтось чужий. Якщо не знаєш, має він піти. Йди. Тук-тук, тук-тук, У двері стук, тук-тук, хто стукотить. Чи це ти? Не я. То хто ж це там? Хто у двері стукотить? Чуєш знов цей звук? За дверима хтось. Тук-тук, хто стукотить? Це може вовк або ведмідь. Якщо не знаєш, має він піти. Йди. Тук-тук, тук-тук, У двері стук, тук-тук, хто стукотить. Чи це ти?